Дійшов до мене мужчина по формі військовий, наш українець, з України, і каже мені: а як твоя фамілія? Я кажу: Мономиров. Мені каже: там стоїть твій брат, але він не знає, що ти зараз будеш тут. Ми зробили так, щоб він не бачив списки, що ти є в списках. І коли наші автобуси заїжджали на нашу територію, ми там зупинялися, і тоді я ж встав, я коли побачив брата, у мене просто тоді і до речі пропали, і сльози одновременно, і я не знав, що мені робити. Я і встав, і сів, і я розтірявся, і все. І він знав, що в тому автобусі його побратими, він не знав, що там буду я. І коли він мене побачив, це я навіть не знаю, як сказати. Це для мене за ці роки, що я провів там в полоні, це найкращий день був, коли я обійняв свого брата.